Військовий збір збільшено. Обговорюємо конкретний та покроковий протокол дій, який потрібно зробити підприємцям на першій, другій та третій групі з працівниками та без, а також пофілософствуємо про застосування законів заднім числом. Додивляйтесь до кінця, бо справді важливий матеріал. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. І, звичайно, всіх підприємців станом на зараз дуже непокоїть тема, як сплатити військовий збір та залишитися без штрафу чи будь-яких інших супутніх проблем. Законопроект 11416-Д мінявся дуже багато разів, я впевнений, що у вас вже голова кругом, але нарешті маємо фінальний текст і певну конкретику. Почнемо обговорювати з ФОПів на першій та другій групі. Їм військовий збір збільшили з 1 жовтня 2024 року, це напряму прописано в тексті закону, тобто як тільки закон набирає чинності, всі ФОПи першої та другої групи з 1 жовтня стають винні податковий військовий збір. Для ФОПів на першій та другій групі буде військовий збір становити 10% від розміру мінімальної заробітної плати, що встановлена на 1 січня року, тобто 710 гривень військового збору у 2024 році за місяць та 800 гривень військового збору у 2025 році за місяць. Зверніть увагу, не рахуємо військовий збір від заробітної плати, що діє на момент введення військового збору, а беремо стару мінімалку 7100 гривень, що діяла на 1 січня 2024 року. ФОП на першій групі, як і ФОП на другій групі, платить військовий збір із розрахунком з мінімальної заробітної плати. Хоча єдиний податок і надалі для ФОПа на першої групи розраховується від прожиткового мінімуму. У фінальній редакції закону пропала пільга, яка давала можливість платити військовий збір протягом 20 днів з моменту набрання чинності законом. Прописано, що ФОП на першій та другій групі мають сплачувати військовий збір не пізніше 20-го числа поточного місяця, а також можуть сплатити військовий збір авансом аж до кінця року. Виходить ситуація, якщо закон набуде чинності після 20 жовтня, всі ФОПи стають автоматично порушниками згідно цього закону, бо заплатити військовий збір чисто фізично вчасно навіть не могли. Якщо ж закон вступить в силу навіть до 20 жовтня, то у всіх підприємців буде всього декілька днів на сплату військового збору. Наприклад, закон набуде чинності 18 числа, значить всього 2 дні на сплату військового збору. Але чи встигнуть податківці підготувати рахунки до сплати? Ось це ще досі залишається загадкою. До речі, де взяти рахунок на сплату військового збору, я ще далі у ролику нагадаю, щоб ви мали чіткий і конкретний план дій. Що супер підступно з точки зору законодавця, так це те, що відповідальність за невчасну сплату військового збору становить таку ж суму, як і за несплату єдиного податку. Нагадаю, стаття 122 Податкового кодексу встановлює штраф 50% від суми невчасно сплаченого єдиного податку. Отже, маємо картину, коли ввели закон, навряд чи реально встигнути сплатити цей військовий збір у строк до 20 числа цього місяця, і чисто формально податківці всім автоматично зразу можуть нарахувати штраф 355 гривень за невчасно сплачений військовий збір. Чесно кажучи, я ще все ж таки думаю, що податкова або Міністерство фінансів в найближчі дні вийде зі своїми роз'ясненнями і дадуть якийсь пільговий період, протягом якого вони не будуть штрафувати за сплату військового збору, але виходить дурна ситуація. Або податкова і Міністерство фінансів будуть порушувати закон, бо не штрафують за невчасну сплату військового збору, або ФОПи порушують, бо їх підставили і заднім числом ввели цей податок. Давайте тепер подивимося коротенько на питання, а чи можуть взагалі приймати закони заднім числом, та чи можуть підвищувати податки заднім числом, і потім далі вернемося до військового збору за працівників та для ФОПів третьої групи. У нас є дуже гарна стаття 58 Конституції України, яку не призупиняє жоден акт чи документ чи воєнний стан, і в ній чітко проголошується: закони та інші нормативні правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Получається, чисто фізично неможливо ввести якийсь податок заднім числом, але навіть якщо його і ввели, і прийняли, якийсь закон, який піднімає податки заднім числом, це порушення Конституції, і він є неконституційним. Проте тут є певна хитрість. Він не стає неконституційним автоматично. Виключно Конституційний суд України, згідно статті 150 Конституції, може вирішувати питання неконституційності закону, і поки Конституційний суд не прийме рішення, закон вважається таким, що повністю відповідає Конституції. Щоб Конституційний суд почав розглядати якесь питання, має відбутися конституційне подання до цього суду,
яке по питанню визнання закону неконституційним можуть зробити тільки 45 народних депутатів, президент України, Верховний суд або Уповноважений Ради з прав людини. Просто звернутися якийсь ФОП чи якийсь адвокат чи якась людина в Конституційний суд не може. І якщо чесно, я дуже сумніваюся, що зараз хтось з тих перелічених суб'єктів, які мають право звернутися до Конституційного суду, можуть реально просити визнати закон про підвищення податків неконституційним. Але навіть якщо б хтось і мав бажання це зробити, є ще один нюанс. Справа в тому, що вже є рішення Конституційного суду від далекого 9 лютого 99 року, в якому суд сказав, що положення статті 58 Конституції України про зворотну дію в часі законів, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність, стосується виключно фізичних осіб і не поширюється на юридичних осіб чи фізичних осіб-підприємців. Тобто, фактично, в нас хоч і немає прямого рішення Конституційного суду по законопроекту 11416-д, але в нас є практика, яка показує, що навіть якби хтось і звернувся в Конституційний суд, судячи по практиці, закон, скоріш за все, все одно визнали б конституційним. До речі, практика введення законів заднім числом не нова, на жаль. ФОПам, що у 23-му році були на 2% спецгрупі, теж зменшили ліміт доходів заднім числом, і через це у підприємців теж немало проблем. До речі, якщо додивилися до цього моменту, і вам справді подобаються мої ролики, та резонують ті питання, які я піднімаю, будь ласка, поставте відео лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові та корисні матеріали. А тепер переносимося до підвищення військового збору на заробітну плату з 1,5 до 5% і читаємо, як про це вказано в законі. Для працівників, як звичайних фізичних осіб, не прийняли норму, яка б говорила, що військовий збір треба буде платити заднім числом. Навпаки, прописано, що доходи, які отримані до набрання чинності законом, оподатковуються за ставкою військового збору 1,5%. А ті доходи, які нараховані після набрання чинності цим законопроектом 11416-д, оподатковуються за ставкою 5%. Тут получається досить проста формула. Якщо ви у жовтні встигли виплатити першу половину заробітної плати до набрання чинності законом, військовий збір платимо старий 1,5%. І не доплачуємо ще хвостик до 5%. Тому спішити варто із виплатою заробітної плати за першу частину жовтня. Хто заплатив з запізненням, буде платити вже вищу нову ставку військового збору. Також ще додатково наголошу, якщо доходи фактично нараховані до набрання чинності законом, але у вас чисто фізично не було грошей їх виплатити, теж платимо військовий збір 1,5%, а не 5%. Тому що якщо у вас із запізненням виплачуються ще серпневі, вересневі зарплати, лікарняні чи відпускні, чи дивіденди, платимо за старі нарахування той військовий збір, який діяв на момент їх нарахування, а не виплати цих доходів для працівників чи фізичних осіб. Військовий збір для ФОПів на третій групі теж збільшили заднім числом з 1 жовтня 2024 року. Тобто зараз ще закон не діє, але вже ваші доходи на 1% більше оподатковуються. В законі прописано, що ФОПи на третій групі будуть платити військовий збір протягом 10 днів після подачі декларації. Ми подаємо декларацію за 4 квартал до 9 лютого, отже військовий збір треба буде заплатити ФОПом на третій групі до 19 лютого. Вже в річних деклараціях ФОПів першої та другої групи, а також третьої групи, буде нова колонка по сплаченому та нарахованому військовому збору. Тому звіт за цей рік підприємці точно будуть здавати по новій формі. Також хочу звернути увагу, що військовий збір додається також і для ТОВок на третій групі 1%, а не тільки для ФОПів цей військовий збір додається. Якщо дивитися на момент зйомки відео «Стан законопроекту 11416-д», то видно, що його вже підписав голова Верховної Ради і передав на підпис президенту. Закон набирає чинності з наступного дня після його опублікування, тобто підписує президент, на наступний день публікують, а ще через день закон набуває чинності. І найбільш неприємна ситуація, звичайно, у ФОПів на першій та другій групі, бо, як ви розумієте, чисто формально, військовий збір треба заплатити до 20 жовтня, а куди платити, досі не ясно. Коли конкретно закон набуде чинності, звичайно, обов'язково напишу в своєму телеграмі, тому підписуйтесь, щоб не пропускати нічого гаряченького. В принципі, зараз існує тільки два рахунки по сплаті військового збору та військового збору за результатами річного декларування. Я дуже сумніваюся, що Державне казначейство буде відкривати ще якийсь новий рахунок, бо вони не встигнуть для того, щоб сплачувати військовий збір. Але якщо що, на сайті Державного казначейства можна моніторити реквізити по сплаті податків і звідси брати рахунки для сплати, в тому числі військового збору. Насправді, якщо ви прям дуже боїтеся, то можете хоч вже на всі рахунки
сумки по військовому збору розкидати по 710 гривень, але я би з цим, напевно, не спішив, а все ж таки почекав офіційної публікації, набрання чинності законом, після цього ще 3-4 дні для отримання роз'яснень, і тоді спокійно платив військовий збір. Ще хочу додати все ж таки одну важливу тезу. А хтось взагалі розуміє, для чого вводили військовий збір заднім числом з 1 жовтня? Чому, наприклад, не прописали в законі по-чесному, що в листопаді, будь ласка, заплатіть, шановні підприємці, подвійний розмір військового збору, бо дійсно не вистачає грошей, а взяти нема де. Але шляхом щирої розмови і заклику до розуміння ніхто нічого не робив, тому маємо ті проблеми, що маємо зараз. Ще також хочу з вами прокомунікувати про норми, які в кінцевій редакції законопроекту 11416-д все ж не набрали чинності і не були проголосовані. Податок на посилки, що дешевше 150 євро, не прийняли. Право на один місяць відпустки ОФОПа на першій та другій групі з метою несплати військового збору забрали, податися на відпустку можна тільки для економії по єдиному податку. Військовий збір все одно треба буде платити. ЄСВ поки що не обов'язкове, це питання в процесі, і, скоріш за все, ЄСВ повернуть з 25-го року. Звільнення від сплати військового збору для ФОПів-пенсіонерів не передбачено. Пільга про те, що ФОПи на території бойових дій чи тимчасово окупованих територій зможуть не платити військовий збір, не прийнята, і, відповідно, навіть сплячим ФОПам будуть нараховувати військовий збір. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.